Він повернувся з того світу, аби продовжити боротьбу за рідну землю. За життя Руслана Берладіна, бійця добровольчого батальйону «Азов», боролися столичні лікарі, поки той перебував в стані клінічної смерті. Численні поранення він отримав під час спецоперації в Маріуполі. За трагічним збігом обставин в епіцентрі бойових дій боєць опинився без бронежилета. В останній момент захисну амуніцію чоловік віддав журналістці. Каже, навіть в тій критичній ситуації був готовий знехтувати власним життям заради порятунку мирних людей. Побачивши нас на точках мінування, вони просто активували цю мережу і в той момент, в тому участку, де знаходився наш підрозділ, я був найближчий до закладки міни. Нас було поранено 5 чоловік. Так як я був фізично найближчий, то у мене було найтяжче поранення, і 4 моїх побратими так само отримали поранення. За рік до поранення 38-річний чоловік без волікань вирушив на передову. Руслан Берладін – професійний десантник. Він 1,5 року служив у військовій розвідці Збройних сил України, тож військові навики вирішив застосувати на полі бою. Спочатку доброволець батальйону «Донбас», далі «Дніпро-2» та справжніх братів по духу Руслан зустрів саме в Азові. Командир накачує воду кожному, щоб просто солдат не втрачав тих, я не знаю, пару міліграм сили і сам собі не заливав води. Він дав напитися кожному бойцю. Це було неймовірно. Це така мілоч з одного боку, але коли ти на це дивишся і розумієш, чого це коштує в тих умовах, це торкає серце і душу. Доброволець Азову родом з Чернівців. Вищу освіту здобував в Івано-Франківську. Тут має багато добрих приятелів, котрі підтримують Руслана. Ми разом спортом займалися багато колись. Завжди був таким твердим чоловіком, воїном. Я не знаю, то не вже збився з кількості операцій, 12, 13, скільки, більше 10, та ось іще попереду кілька. В Києві приїжджали до товариша, звичайно, були. А зараз все вже ніби потрошки налагоджується. Руслан Берладін зараз перебуває на реабілітації після численних хірургічних втручань. Але мене ще чекають 3 операції попереду, і хочу сказати, що на сьогоднішній день ми уязвімо тілом, але не уязвімо душою і духом. Попри важкий стан здоров'я, нині боєць допомагає українським силовикам в тилу. За фахом Руслан Берладін – юрист. Відтак влаштувався працювати в юридичному відділі штабу «Азов». Там він надає консультації учасникам АТО, які нині потребують правового захисту. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.